Друзі, всім привіт! Ви на каналі Asus Україна, і сьогодні в моїх руках один з найлегших ноутбуків компанії Asus ExpertBook B9450, який важить менше кілограма. І це не завадило компанії встановити сюди потужний процесор, ємнісний акумулятор та ще деякі круті фішки, про які я з нетерпінням хочу вам розповісти у цьому огляді. Звичайно, впевнений, багатьом цікаво, як виробнику вдалося досягти такої легкої ваги. Це все в першу чергу завдяки спеціальному матеріалу, з якого виготовлений корпус. А саме сплав магнію з літієм. Він у нас синього кольору з матовим покриттям. Завдяки чому відбитки пальців практично непомітні на корпусі. На верхній кришці ноутбука розмістився глянцевий логотип виробника, який теж має синій відтінок. Та не так сильно помітний. Відкривши кришку ноутбука, можна в першу чергу помітити, що тут присутня фірмова фішка ErgoLift. Впевнений, багато хто з вас знайомий з цією технологією, додам лише те, що завдяки цьому ноутбук злегка піднімається та робить кращий забір повітря для охолодження. Наступне, на що я зверну увагу, це дисплей. Тонкі рамки по периметру одразу привертають увагу. У верхній частині рамка трішки товстіша, але це не дивно. Тут розмістилась фронтальна камера, спеціальна камера для розпізнавання обличчя, а також 4 мікрофони для кращого звучання. Також хочу зазначити, що тут присутня шторка для можливості закриття камери. Не потрібно буде її заклеювати стікером чи чимось прикривати. Все продумано для вашої безпеки. Далі у нас розташувалась клавіатура. Вона у нас повнорозмірна. Тут лише відсутній цифровий блок та присутня клавіша увімкнення. Внизу розмістився тачпад. Він чітко посередині, має підтримку цифрового блоку NumberPad. Лише одне натискання викликає його. І, на мою думку, такий варіант навіть кращий, ніж звичайні клавіші. Оскільки ноутбук бізнес-класу, куди ж без відбитку пальців, який забезпечить безпеку ваших даних. Працює він швидко, точно та без будь-яких проблем. На передній грані посередині розмістилась невелика виїмка під палець для зручного відкриття кришки. Тест на відкривання одним пальцем проходить без проблем. Крім цього, тут ще розмістились індикатор активності ноутбука. На лівій грані у нас розташувались два роз'єми Thunderbolt 3 USB-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery. При такому тонкому корпусі повнорозмірний HDMI порт – це дійсно круто, тому що не кожному з виробників вдається його помістити в такий компактний ноутбук. А також присутній тут ще роз'єм Micro HDMI, завдяки якому ви можете підключити мережевий роз'єм RJ45 за допомогою перехідника, який йде в комплекті. А навіщо взагалі це, якщо є USB-порт, ви запитаєте? А все дуже просто. Ноутбук обладнаний власною мережевою картою. Зроблено це для кращої безпеки. Наприклад, коли у вас мережа вимагає авторизації по MAC-адресу, тоді зі сторони безпеки це набагато краще, так як звичайний перехідник, власне на якому є цей MAC-адрес, можна, наприклад, загубити або його хтось може поцупати і використати проти вас. В цьому ж ноутбуці реалізована мережева карта всередині. На правій грані замок Kenghiston, повнорозмірний порт USB 3.1, отвір під навушники та два індикатори активності ноутбука. На задній частині ноутбука невеличкий отвір охолодження, 4 гумові ніжки та два отвори під динаміки. У ноутбука є дві модифікації, одна з підсиленою батареєю, така як зараз у мене, яка важить 995 грам. Є ще молодша версія, там де трішки менший акумулятор і вагою 870 грам. Але поки в продажі в Україні буде доступна саме ця версія, яка є зараз у мене на огляді. У ноутбука встановлений IPS-дисплей діагоналю 14 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Дисплей демонструє якісну та соковиту картинку. Кути огляду максимальні. Запас яскравості теж хороший. Дисплей має матове покриття, тим самим мінімізує будь-які бліки на сонці. Тому сміло можете працювати на свіжому повітрі. Відкрити дисплей ви можете на 180 градусів, тим самим практично не обмежуючи себе в роботі в будь-якому місці. Як я і раніше говорив, клавіатура повнорозмірна, тип острівний. Усі клавіші стандартного розміру, що не завдасть власнику ніякого дискомфорту під час набирання тексту та роботи на ноутбуці. Присутня також і підсвітка з декількома рівнями яскравості. А також клавіатура має захист від потрапляння вологи, що є теж важливо. Щодо тачпада, він тут звичайного розміру є суцільним, як і раніше казав. Тут ще присутній NumberPad, який має два рівня підсвічування. За роботу ноутбука відповідає новий процесор Intel Core i7-10510U. Молодша модифікація буде мати Intel Core i5-10210U, побудований по 14-нанометровому техпроцесу та володіє 4 ядрами, які працюють у 8 потоків. Базова частота 1,8 ГГц. Та в режимі Turbo Boost може досягти до 4,9 ГГц. Конфігурація цієї моделі лише з інтегрованою відеокартою Intel Graphics 620 з частотою 1150 МГц. Оперативної пам'яті у нас 16 ГБ DDR4 частотою 2133 МГц. Працює вона в двохканальному режимі. Щодо накопичувача, тут все
ситуація дуже цікава. Ноутбук обладнаний двома топовими SSD Samsung PM981 по 1 терабайту. Форм-фактор у нас M2. Тести швидкості ви зараз бачите на своїх екранах. В продажі буде доступна версія одним SSD-диском. Запуск ноутбука відбувається практично моментально. Декілька секунд і він вже готовий до роботи, що не може не тішити. Також пропоную переглянути тести продуктивності в бенчмарку PCMark, там ноутбук зміг набрати 2431 бал. В цілому цього ноутбука вдосталь для будь-яких офісних завдань. Завдяки потужному процесору та швидкому SSD ви взагалі не будете відчувати якихось гальмувань чи фрізів, все буде просто плавно та ідеально. Ноутбук обладнаний двома динаміками, які були розроблені спільно з Harman Kardon. І скажу одразу, звучать вони голосно та якісно, як для ультрабука. Впевнений, в більшості цього буде достатньо. Також наш ноутбук підтримує Wi-Fi 6 покоління 802.11ax, на що, на мою думку, є хорошою перевагою в новому ноутбуці. Також присутня підтримка Bluetooth 5.0. Ноутбук обладнаний акумулятором ємністю 66 Вт-годин, враховуючи нове покоління процесора та лише інтегровану відеокарту, що дасть вам можливість працювати з ноутбуком до 24 годин. Враховуючи такий компактний корпус та таку автономність, мені здається, це взагалі одна з фішок цього ноутбука. Тобто ви можете прийти на роботу та не паритись, що ви забули вдома зарядний блок живлення, тому що будете впевнені, що робочий день відпрацює в будь-якому разі. Якщо все підсумувати, я можу відверто сказати, перед нами дійсно компактний, потужний та елегантний ноутбук, який підходить для людей, які, знаєте, не мають бізнес-зустрічі, наради, практично цілий день проводять в такому активному способі життя. І заряджати ноутбук для них це трішки є незручність. Тому цей ноутбук може запропонувати вам хорошу автономність, що ви можете взагалі на цілий день забути про свій зарядний пристрій. І цей ноутбук з цим завданням легко справляється. Якщо у вас є якісь будь-які думки про саме про цей ноутбук, обов'язково пишіть їх в коментарях під даним оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Asus Україна, не забувайте тиснути на лайк, ну і, звичайно, обов'язково на дзвоник. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.